народ, всем привет, бригада. Короче, пришла весна. Сегодня у нас уже 6 марта, и потеплело, хорошая погодка стала, и мы решили выехать в люди на посты. Поедем, подивимся. У нас есть наметочки. Люди, конечно, постоянно жалуются, пишут, что там. Ну, як правило, це далеко десь знаходиться. А от сьогодні ми поїдемо недалеко, ще поки в Києві, виїжджаємо трошки далі. Якщо щось буде цікаво, обов'язково вам покажемо. Навіть якщо не буде взяток, я думаю, будуть вождіння в пости, там різні остановки безпричинні, там за городом, це значить за фари будуть водити, розказувати бабку, дітку, будуть всіх приводити. Ну, коротше, побачимо, що воно буде. Так що будемо показувати. Удачки. А, і забув саме головне сказати. Ви ж, пожалуйста, в коментарях, а лучше в соцсетях підписуємося на контакти, фейсбуки наші. І пишемо, де ви кого бачите, на яких постах, на яких ничках, де, в яких там областях, особливо там, ну не будемо області говорити, а просто і ми що будемо. Що вони там роблять? Що вони роблять, що вони стоять постоянно, непостоянно, які відбувають дії. Може десь трукамчик якийсь вискочить, ну так питайтесь, допомагайте, а ми вам будемо пилити ролики. Mary had a little lamb, Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Thank you.
робота закончилася. Стоп. Туди-сюди, туди-сюди. Машинка стоїть. О, поїхала. Здрасте. Як служба служиться? Як служба служиться, кажу. Що тут? Не порушуй? Люди стоїте, нічого не робить? Не порушуй. Без причини ж не зупиняємо. А ви взагалі за що зупиняєте? Да, ну, порушуємо. Ми світ попереджаємо людей, щоб включали. А це разве не город? Там же знак. А там же знак стоїть, чи ні? Це стрілочка комуна, поворот на комуну. А, от там. Указатель 0,5 км. Я зрозумів, я думав, з цієї сторони стоїть. Ні, а далі варіант, так? Так, трохи ще зараз останавливаємося, так? Я з тої сторони навіть фуру не зупиняв. Я з тої став, як моргав, воно, якщо ви бачили, от туди він їхав, в нього щось або замикало, то ключі то потусить. Я бачив. Ау. Я бачив. Ау нам. Так. А на ту сторону я фуру взагалі не став. Не став. Не став. Ну, хорошо. Може ви щось попутали? А який у вас це? Вас звання яке? Старший сержант. Я на тій стороні не став. А ви, да. Так ви ж кажете, нікого не зупиняєте, а тут раз зупинялися. Ні, одне зупиняли, і все. Ну, хорошо, я не зупиняю. Подивіться, обов'язково, подивіться. Я перепутав, я думав, що це інше. Ні, це я зупиняю. Добре, поїхали. Ну, все своє зробили. Ну, там шипили, що хай би нам дали. Так, вони чого як вийшли. Ви ж таки його в копчі заблокували, щоб вони гоняли так швидко. Ладно, понятно, хорошо. Чого ви зразу так боїтеся? Та ми не боїмося. Дивіться, ми стояли з тої сторони. Останавливали одну, другу, третю машину. Там ще перед этим стояли, дивилися, все є на відео. Кручу машину останавливали. Тільки під'їхали, стали. Все, тишина, нічого не останавливали. Що ніхто не порушує, не може. Ну подивіться саме. Ну постійно зовиться. Я дивився. Дивіться. Ми стояли там стояли заправки, тут під'їхали, там ще раніше перестали. Є же куча відео, де ви останавливаєте. А тут приїхали вже, сразу все, нічого не робите, нічого не зробили. Ну як, я зупиняв, не дивіться. Такого зупиняв? Я зупиняв, фуру зупиняв. Ну так ви не бачили ще поки? Як я не бачив? Я не бачив, що ви там стоїте. Понятно. Він подальше стоїть? Такою знаю. Він розстроївся. Він втримувати його ліцею. Вопрос був, а хто ж його ліцею? Не вантує. Весь втрещений. Тут колись чуть-чуть голову.